Ніколи не думав, що опинюсь так близько до сонця. Сьогодні ви знову вразили всіх своїм виступом, неймовірний вигляд і голос. Дякую, я ж сонце. Я вмію засліплювати і знаю, як привернути до себе увагу. Я виходжу на сцену, щоб дарувати своє тепло людям. Дайте хоча б одну підказку, хто ховається під цією яскравою маскою. Містере Маска, я не ховаюсь. Просто захищаю ваші очі, де б вони не були, від свого сяйва. Детективи та глядачі захоплюються вашою фігурою. Як тримаєте себе в формі? Може, хоч це буде підказкою? Я ж сонце, легко спалюю калорії. Дам лише одну пораду всім дівчатам. Сяйте, любі мої, сяйте! На шоу у вас є конкурентка, блискуча бабка. Містере, будьте обережні з такими фразами, бо мої промені пекучі.